Вітаю вас, друзі! В котрий раз я вже звертаюся до вас із таким зверненням не поводити себе за кордоном як бидло. Так, це неправильно, напевно, скажете ви називати наших українців, які приїжджають з України, втікають від війни. І багато з вас пишуть мені в коментарях: покажіть цих героїв, депортуйте їх і так далі. Але як... Якби хтось із ваших родичів був на їхньому місці і так себе поводив, тому що люди по своїй долі бувають різні, і звичайно ж, ви б цього не зробили. А якби я зробив кожну людину такою відомою, то що б тоді було? Цю людину запам'ятали б на все життя. У мене ще є серце, і я не хочу так робити, але хочу вам повідомити, що я вчора спілкувався близько півгодини із власницею моєї квартири, в якій я проживаю. Я її винаймую, звичайно ж. Ну і можу вам повідомити, що вона мені сказала, що вона має ще два будинки, в яких вона прийняла українок з дітьми. Звичайно ж, вони як біженці, тому що у них немає закордонних паспортів, а у дітей лише свідоцтва про народження, тобто їх не можуть нормально цих дітей до школи взяти. Ну і вони вже, ті жінки, проживають більше тижня в неї на квартирі. І почалося таке: хтось вже з'явився головний, і до його холодильника потрапляє більше всього, ніж до тих, що проживають на низу, тому що двохповерховий будинок. І плюс мені власниця будинку повідомила, що. Вже з'явилися такі навіть помисли, що коли вона не допомагає їм, то це означає, що вона неправильно робить. Тобто вона зобов'язана фактично це полька, вона зобов'язана фактично їх влаштувати в школу. Хоча ви знаєте, що ще. Законопроект лише на розгляді в, у влади Польщі, і він ще не прийнятий той закон. І ми всі чекаємо, і всі біженці чекають на це, коли його приймуть, покажуть, як буде це все виглядати, чи буде якесь дофінансування для тих людей, які здають своє житло. Бо фактично вони йдуть в мінус заради того, щоб українські біженці мали дах над головою. А хтось його навіть не має після того, як розбомбардували в Україні їхній будинок. Тому я прошу вас, не поводьтеся, як бидло. Так, це не всі українці так себе поводять. Не всі. Але розумієте, мене просто дуже сильно дратує, коли мені пишуть це в коментарях. Повертайся в Україну або ж виганяйте їх, депортуйте, це неправильно. Потрібно починати зміни із себе і показувати це все тим людям, які вас оточують. А не просто писати в коментарях, як бот і так далі. Ще хтось пише, що я. Якийсь агент СБУ, або ж як воно там називається в Росії, не знаю. І хочу вам повідомити. Я 4 роки проживаю в Польщі, а не перебрався сюди перед війною чи під час війни. У мене тут дочка вже, дружина, і багато підписників вже про це знають, що вона народилася в мене декілька днів тому. Я не можу поїхати в Україну. Але я можу зробити так. Щоб наші українські військові, діти, ті, що приїжджають, тільки з верхнім одягом, або ж навіть без верхнього одягу, як мені сьогодні написали, щоб вони отримали гуманітарну допомогу. Наші волонтери в Польщі, поляки, українці, всі всіх національностей, що тут знаходяться, всі європейські країни, вони допомагають чи можуть. Сьогодні, от годину тому, ми розгружали розвантажували автобус. Із Франції. І ми не могли з ними домовитися, тому що вони розмовляли тільки французькою, а ми знаємо лише англійську, польську, ну і так далі. Але нам вдалося розвантажити це все. Ми зробили спільне фото і вони поїхали по людей. Напевно, до перемишля. Цього я вже не уточнював, бо мовний бар'єр. І що я можу сказати? Поводьте себе добре, скільки б часу не пройшло після того, як ви сюди приїхали, потрібно пам'ятати і залишатися людьми. Тому що рано чи пізно поляки і інші національні країни, які вас приймають, вас, біженців, можуть змінити думку про загальних українців. Тому що з одного відео, хто там покаже, що щось там хтось неправильно зробив, або як себе українці поводять. Загальна думка поляків може змінитися. Ви просто не уявляєте, наскільки це реально і наскільки це правдиво може бути. Тому. Ви можете просто з поляками зробити спільні відео, показувати, наскільки вони вас приймають доброчинно, все вам допомагають, їздять, шукають по сусідах всі речі. Ви не думаєте, що в Польщі так круто живеться? Люди ходять за 100 злотих в день за зарплату за, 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 за таку зарплату працюють. Мене просто емоції переповнюють зараз, але вони працюють по 100 злотих в день. Це є дуже мало. І ви розумієте, що вони йдуть на ці 100 злотих, купляють. Їжу і все інше для того, щоб жінка з дитиною могли щось прохарчуватися. Або ж в даному випадку, якщо мої власниці, там їх дуже багато в двоповерховому будинку, то всі вони отримують їжу. Ну і звичайно ж, маємо надію, що влада Польщі якось допомагатиме тим волонтерам, які здають своє житло або за маленьку суму, або взагалі не здають за за гроші, або ж. За гроші, ну тоді вже цим людям навіть допомога не потрібна, бо є ситуація різні. Наразі хочу вам повідомити, що в підкарпатському воєводстві, малопольському воєвудстві, там, де краку, і звичайно ж там, де Люблін, це Любельське воєвудство. Ну і думаю, що Швятокшинське це там, де Тарну, зараз досить є велика проблема із житлом. Тому по можливості їдьте далі, друзі. Там буде більше роботи, більше можливостей, більше житла. І там пробуйте себе реалізувати. Нормально реалізувати, не показуючи свою своє его, як дехто вміє це робити. Неважливо, скільки у вас грошей. Чи у вас їх взагалі немає, або ж вони у вас є навіть понаднормово. Не забувайте допомагати і волонтерам. Вони ночами не сплять. Уявіть собі, що я працюю 12 годин інколи 14. Потім приїжджаю додому. в мене маленька дитина, яка вночі стає, і її потрібно годувати, годувати бо жінка цілий день сама вдома. Цілий день вона займається всім з дитиною, і вона також не має досвіду. А потім ще я приїжджаю і вночі їй допомагаю. У мене реально закриваються очі, бо я вже працюю в такому режимі від початку того всього, що почалося в Україні. Це 24 лютого. Якщо помилився, поправте мене, будь ласка. І пишіть, друзі, всі ситуації, з якими ви стикалися раніше, бо це нам допоможе об'єднатися. Тому, друзі, підтримуйте Україну, надсилайте гроші своїм родичам з Польщі за допомогою того сервісу, наприклад, що я користуюся, і я надсилаю гроші своїм рідним, тому що вони не хочуть переїжджати до Польщі. І вони не покинуть свого будинку, тому що ми з маленького села родом, і вони не покинуть свого будинку ніколи, навіть хто б до нас не прийшов. Тому що вони вже прожили дуже багато років. І пам'ятайте ми тут лише гості, але нам дають можливість тут і залишитися. Але я вірю в те, що Україна буде незалежною і в тому складі, що вона зараз є. Так, нам потрібно буде відбудовувати нашу Україну, коли її відвоюють наші військові, за що я їм тисну кожному руку. і... Пам'ятайте, передавайте нашим військовим, адже вони там в лісах і так далі. Якщо ви маєте зв'язок, скажіть їм, будь ласка, що всі європейські країни, всі громадяни цих європейських країн їх підтримують. Ми вас пам'ятаємо, дивимося відео, як ви захищаєте Україну. Тут з'являються мітинги в підтримку наших військових, лозунги, які ви говорите, дорогі наші військові, вони лунають по всій Європі, по всьому світу. Тому не зупиняйтеся і показуйте це. Як вам вдається тих орків утилізувати, за що вони вам всі напевно будуть вдячні, коли ви їх всіх утилізуєте? А ми вам в цьому допоможемо. Слава Україні, друзі!